Вносити зміни до бюджету на початку лютого – нетипова ситуація. Зазвичай це робиться наприкінці березня. Та саме зараз депутати мають прийняти зміни, аби завершити будівництво амбулаторій у сільській місцевості. Тільки по залишку субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості, по загальному фонду становили 39,5 мільйонів гривень, по спеціальному – 150,8 мільйона гривень. У змінах вже передбачили частину цього залишку, а саме 42,7 мільйонів гривень спрямувати на продовження будівництва цих амбулаторій. І кошти, які повернуті були в кінці року з цієї ж самої субвенції до обласного бюджету на придбання автотранспорту для цих амбулаторій, так само передаються місцевим бюджетам. Депутати рішення підтримали, як і більшість питань порядку денного. До речі, його заповзято хотів доповнити своїм проектом Василь Гостюк. Ми вже неодноразово обговорювали ситуацію, яка склалася з Хотинською спеціалізованою загальноосвітньою школою-інтернатом номер 2. Ситуація насправді критична. Мають місце численні порушення в роботі керівника цієї установи. В зв'язку з цим пропоную доповнити порядок денний проектом рішення про дострокове припинення строкового трудового договору з директором. Є рішення оголосити керівнику Хотинської школи-інтернат номер 2 усне зауваження. Тому я думаю, що пан Гостюк як юрист мав би прочитати рішення суду перед тим, як вводити в оману депутатів в цій сесійній залі. Депутати підтримали позицію Любові Годнюк, адже такі питання потребують додаткового всебічного вивчення. І в першу чергу треба дбати про долю дітей. Це питання, яке розглядалося на комісії з питань приватизації та управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. За участі керівника закладу, за участі представників колективу, представників профспілкової організації, навіть вихованців цього будинку, колишніх вихованців, які прийшли також підтримувати свого керівника, і за участі батьків. Це теж дуже важливо. І коли сьогодні батьки цих дітей, які виховуються в Хотинській спецшколі-інтернат номер 2, просять про те, що вони не мають можливості утримувати своїх дітей, і вони не мають можливості дома сьогодні забезпечити належною інклюзивною освітою своїх дітей, ми мали би дослухатися до цього. Любов Годнюк вважає некоректно вносити такий проект з голосу Василем Гостюком, котрий, до речі, довів свою некомпетентність у цій проблемі елементарно, сплутавши поняття спеціального і спеціалізованого закладу. І коли сьогодні заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації називає школу-інтернат спеціалізованою, я вважаю, що це поганий дзвіночок. Тому я наголосила Василю Гостюку, щоб він був більш уважним до таких деталей. Тим більше, я вважаю, що заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації мав би завітати у такий спеціальний навчальний заклад, подивитися в очі цим дітям, допомогти їм, а потім вирішувати такі складні і серйозні питання, як про відсторонення керівника. Хотів депутат Гостюк підлити вогню, себто ще один проект протягнути і стосовно надходжень від оренди комунального майна. Чернівецькою обласною радою було передано в оренду 21 859,2 квадратних метра. Щомісячна орендна плата складає 706 661 гривню 32 копійки, ну, відповідно, надходження в місяць. Таким чином, середній розмір орендної плати десь 32 гривні за квадратний метр. Василь Гостюк намірився вивчити ефективність оренди, мовляв, ціна не ринкова. Однак знову спекулював свідомістю депутатів. Хочу довести до вас, що ця інформація не відповідає дійсності. У цю квадратуру входять всі ті приміщення, які передані в користування за 1 гривню. Це друге питання. Всі оренди, які передаються сьогодні, але у нас це практично дуже, ну, дуже мало таких випадків. Більшість з приміщень передані ще за минулих років, 10 і 20 років тому. На сьогоднішній день є встановлені тарифи мінімальна і максимальна.
і установлені відповідно до законодавства. Під час позачергового засідання депутати ніяк не могли визначитися лише стосовно чотирьох питань, котрі стосуються дозволів на користування надрами. Під час розгляду даного питання не було повного пакету документів, які повинні бути подані, і тому комісія рекомендувала відмовити в погодженні державній службі з геології надр. Однак знайти спільний знаменник не вдавалося. Суперечки розгоралися, та й голосів для прийняття рішення не вистачало. У нас є терміни – 45 днів. Бо ж якщо впродовж цього терміну депутати не приймають рішення, то Держгеонадр автоматично надає організаціям дозвіл на користування надрами. З цим народні обранці теж не згодні, зважаючи на рекомендацію профільної комісії. Тому під час погоджувальної ради депутати дійшли консенсусу – провести ще одне пленарне засідання у вівторок 5 лютого, аби довивчити питання, знову їх розглянути і раціонально та виважено проголосувати. Івана Черней, Сергій Льоткін, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.